Вже довго я не виходив на зв'язок, не випускав відео. Їдемо 4 або 5 людей нас, ще я не впевнений, мало бути 5 до вчора, але один щось там не відповів. Коротше, їду я зустрічатися з хлопцями тут посеред дороги. І підіймаємося наверх, на північ Сардинії. В горах, по горам, до одного класного місця. А місце це подивитись далі, тож їдемо далі. Десь тут маємо зустрітися. Ні, біля якогось бару. Чи вже проїхав? Так, ні, ось бар. Ага, я перший. Хлопців ще немає. Ось і хлопці. Приїхали. Їдемо далі. Зараз вип'ємо трохи кави і вирушаємо. Fai poi li passi, quelli che fai tu passi. Finita la malattia, no? Ok. Ah, in quel senso. Bello, le terme, devi dire le terme. Вирушаємо далі. Їдемо на північ. Їдемо далі. Їдемо далі! Hanging on, walking tall. Some days I got no use for it all. Working hard, making less. Some days are bad, bad at best. Foolish notions, foolish lies. I set to thinking I could make something of me, playing every game except the lottery, serving everybody else and told myself I'm free. Misery is a showy state of bad company. Foolish notions, foolish lies. Foolish notions, they cut me down, down to size. You came along and lifted me up. The going got tough, but the tough got some love. Foolish notions, foolish lies. Foolish notions that make me wanna cry. Foolish notions, foolish lies. Foolish notions, but I said goodbye. Аріцу. Це ми десь вже на половині острову, в центрі острову, в центрі Сардинії.
Їдемо далі. Пауза на кофе. Posso venire ancora? Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Boh. Vai, vai, vai. Guarda da cosa è combinato. Vai, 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 vai. Là, là. Simpatico. Simpatico il benzina. Come un dito in culo. Cioè, questo qua ha fatto l'istruttore nel 93 a Cassino, poi sono preso un po' di vista, poi io a Cane. Avevo chiesto l'amicizia si offesa per un certo sentire, ci potete organizzare nel 2020 una tavola, io abito di solo, facciamo una fattura per quando stiamo andando bene. Uè, Lucio! Їдемо далі. Ми зараз на півдороги до нашого пункту призначення. Ще 104 кілометри туди. Все по поворотам, по горам. Hanging on, walking tall. Some days I got no use for it all. Working hard, making less. Some days are bad, bad at best. Foolish notions, foolish lies. I set to thinking I could make something of me, playing every game except the lottery, serving everybody else and told myself I'm free. Misery is a showy state of bad company. Foolish notions, foolish lies, foolish notions. They cut me down, down to size. Бляха, хтось вже в'їхав. Якийсь моцик, а усьо, машина побита. Швидка стояла. Мотоцикли стояли всі на підножках. Не встиг зняти. Бо ця дорога, вона мотоциклістів така знаменита. Вже скільки зустріли. І вони так літять, в основному ці за... іностранці, як їх, странєрі. Ці з Німеччини, там хто приїжджає сюди, туристи. Так літять, бляха-муха, ніби у них два життя. Ми їдемо швидко, але не так. Нормально, помірно. А я вчасно замінив колодки. У мене стояли що спереді, що ззаді сині, Брембо сині. Вони більш м'якші
зберігають диск. Не так, мухи, не так з'їдає диск, але і гріються. Зараз я поставив нові, так само наперед сині, щоб гальмувало добре, я ще не пив нічого. А назад червоне Брембо. Вони більш служать ще довше, бо там більше желіза, того меді чи що там. Але вони слабкіші, тобто на поворотах я більш торможу заднім. І вони слабкіші, тобто юзер не піде, бо у мене ж Транзаль без АБСу. І дуже зручно. От я їхав на двох синіх переді ззаді, то було не так. Тут заднім треба було дуже обережно гальмувати. А тут я гальмую, він так плавно-плавно входить в поворот і притормажує. Тож, така ось моя думка на рахунок гальмівних колодок. Я ще вагався, тому спитався у групи, в італійській групі Фейсбуку, там кажуть, наоборот, переді став червоні, ці більш жорсткі, а назад сині, не знаю, я зараз взагалі клас, їдеш, взагалі класно. А, ще поміняв резину, минулого разу я на такій старій їхав, там відео є, минулий раз. Зараз я поставив Michelin Anaké Adventure. Дякую Олексію, то він підсказав. Дякую, Олексій, що такі класні. Взагалі обалденно, що повороти тримають, що... моцик летить. Потім третє. Я поміняв масло, я залив 10 В 50 7100 мотюль. То гріється дуже-дуже менше, бо у мене 7100 було, але 10 В 40. Так що і більше, м'якше працює коробка. І їде, не знаю, як жвавіше, то може це так мені здається. Але рекомендую, дорожче, але набагато якісніше. І ліпше їде моцик. Якусь річку переїжджаємо, це що, напевно, Тірсо. О, як я казав, що багато дощів було, і вода повна ріка. Я минулого року їхав, тут такий був струмочок. Зашибісь, все, можна їхати на рибалку. Так, що ми тут стоїмо? Командир, голова групи. О, зараз будемо обідати біля річки, точніше біля озера. Гарна панорамка. Тут навіть намет можна поставити, ще й на рибалочку, йома. Так, все, записую це місце, потім скину в описі, додам в опис. Та взагалі місце супер. Якісь, німці на кампері тут живуть, щоб кемпінг не платити.
О, і тут на рибу. Закинув вудку та півосик посмоктує. Клас. Дуже мало таких місць на Сардинії. А може я не знаю. Тут навіть можна барбекюшку робити. Але на Сардинії з 1 травня по 30 вересня розпалювати не можна вогонь. Смачно поїли, зараз їдемо в бар пити каву. За що я люблю італійців, з ними їздити. Дуже скучно не буває на дорозі. Їдеш і кожної години стаєш в бар пити каву або їсти. Їдемо далі. В гарному містечку Гавой називається. Йдемо пити каву. Таке враження, що я тут вже був. Це місце таке. Хоча тут такі містечки, вони один на другого схожі. Так. Век'я Романія, старий Рим. П'ємо каву. Ох, сьогодні поворотів вже наїздили, вже в очах двоїться від тих поворотів. Вибрали таку дорогу, щоб курва за курвою, поворот за поворотом. А їхали ми в Терми. А вони закриті. Чи ні? Чи тут ми будемо відчиняти? Що, ми лишаємо тут так от мотоцикли. Сподіваємося на добру порядність місцевих. Шолом беру з собою. Лишається. Джанкарло забрав все. Фабріціо так само лишає тут. Він навіть шолом лишив. Ну і Сальваторе так само тут що лишив, навіть жопу. Ну добре. Йдемо, подивимося, як люди. Як люди. Хоча ми в нору. Минулого разу нам навіть каву вони запропонували. Тут не мають нічого. Йдемо в Терми. На вулиці майже 30, йдемо в Терми де 50. Такі ми і зрачує. Так, отак от в полі. В полі має бути десь одна дирка. Questa è la sedia del bigliettaio? Abbonamento? Qua bisogna passare, vero? Sì. Sentierino. Stava svenendo? Ось. Oh, è una Ecco qua. vaschicella davvero. Це Fammi spogliare lì. Minchia, più piccole di quelle che sono a Viterbo. Dove che scorrono? Le bollicine stanno uscendo. Dalle bollicine. Sì. Adesso è bollente deve essere, minchia mollente. Invece io sono andato a Termellifera in Toscana L'inverno fate. prima di Andiamo a Saturni. occuparci. Facevano la promozione perché c'è l'apertura sabato 2 domenica 3. Io sono andato domenica 3 sai perché sabato Ma sta il pieno Tore di sta gente. sudando. Mica domenica 3 È ci caldo, sta Tore? gente- ma mi va ragazzato tutto nella stessa barca. No, io sono bagnato come mi sono tuffato. No, io sono bagnato ma Che guai. Vedi che sta ti sta facendo sudare. Ma però c'è un vantaggio, non che è sicuramente proprio la- come esci senti fresco. Poi, Certo, perché qua c'è 42, poi ce n'è 30. Minchia, l'asse c'è. все, прохолодилися трошки, водичка там 42 градуси. Їдемо далі. Їдемо до міста ночівлі. Ночувати будемо в городі у одного знайомого. Так як на Сардинії з 2017 року
не можна ставити, де тобі заманеться намети. Тільки на приватній власності, як ми і знайшли цього тіпка. Тож він нам дозволив поставити намети у нього. Так можна. Скажу пару слів про ці терми, де ми були. Я в описі залишу геолокацію, де воно знаходиться. Воно безкоштовне. Один мужик, це його приватна власність, відкрив це. І все, люди ходять до нього, він нічого від цього не бере. Просто люди ходять і все. Але там буває черга. Сьогодні ось ми уходили, вже були люди знайшли. Це літом. Звичайно, там класно зимою, бо на дворі холодно, а там 42 градуси зараз. Напевно, зимою трошки менше, може 37 десь буде, але все одно вода прямо виходить, з піску йдуть бульбашки і сірою так пахне трохи. Так що залишу вам. Ага, приїхали. Локацію, де воно знаходиться. Дуже класно, водичка чистенька, все класно. Ось тут ми будемо ночувати. О, ще трохи офроду. Так, приїхали, а у нього тут все готово, навіть гамак є. Che poi ti giro. Mi sa che poi ti giro. Che sei in salita. Aveva ragione. Так, покажу, на якому городі будемо ми ночувати. Зараз туди підійдемо. Тут такий сад з оливками. Чао, Фабріцо. Ciao. Тут такий він, виходить, так зробив, щоб які туристи приїжджають, то можна тут заночувати, поставити, він каже, намети можете ставити де хочете під деревами, або хочете спати, то спіть у цьому шалашу, зараз я покажу. Тут, коротше, є туалет, мотики ми тут припаркували. Туалет покажемо, туалет подивимося. Все нормально. Душа нема, правда. Туалет, все по цивільному. Далі. Тут от гамачок. Називається супінетто. Тут столик, щоб їсти. Зона відпочиночку. І тут ось можна їсти. І ми тут, не знаю, думаємо ночувати. Поставити прямо матраси. Ці мішки спальні і тут ночувати. Ciao Giancarlo, salute. Voilà, ciao. Tutto bene? Sì, tutto a posto. Tutto a posto. Також можна ночувати тут, але я не знаю, чи будемо так ночувати, чи намет поставлю, тому що був намет мені якось ліпше подобається. Так, таке є. Йдемо далі. Все світло є від сонця. Тут такий сад. Чао, Торе. Ciao. Ciao. Потім що тут? Тут от казав, де ставити намети, щоб тут рівнесенько, то може тут десь і поставимо. Я поставлю принаймні. Потім тут така зона барбекю. Зараз ми запалимо багаття. Я взяв шашлик. Хлопці теж набрали там кое-що. Будемо смажити, жарити. Non andare via, sennò senti la puzza di piedi nel buco. Потім тут така маленька. О, киця. Киця, чао, киця. Така кухонька. Каже, можна тут і газом, все, водичка є. Така, холодильник, ми вже затарили трохи. Врешті, дуже класно. Це я виріжу. Передягається щось Фабріцо. І, коротше, так, він оферта, лібера оферта. Скільки хто грошей може, то і дає. Ми дали з 15 євро з людини. І, все нормально. То він каже, все, пользуйтесь. Там, до речі,
Ще й город є, капуста, він каже, беріть не капуста, салат. Беріть і рвіть салат, як хочете їсти. І все. І така ось гарна місцина. Місце я додам в опис. Може хто хоче, то сюди приїжджайте. В Non la общем, vedo. Ah, я все розповів. Це я теж удалю. Затушую. Готуємо вечерю. Вже трохи стемніло, але тут є світло. На вечерю. Шашличок. Тут баранинка. Ну і колбаска домашня. Все, там наш стол. Все гарнесенько. Ну, ми вже тут перекусили трошки. Так що все класно. Місце взагалі обалденно. Да класно, як в сказці. Намет поміж деревами. Офігеть. Такі фонарики з Новим роком. Все, смачного. Вже буде до завтра.